А чи підтримуєте ви вступ України до НАТО? Затрудняюсь на цей вопрос відповідати. Раз думаю, да, другий раз думаю, ну не к Росії, звісно. Ні. В Росію треба йти, а не в НАТО. Двома руками і ногами. Обов'язково треба йти в НАТО. Це єдиний, я думаю, наш захисник. Але й самим треба про своє і озброєння, і захист кордонів думати обов'язково. Бо мій син вже півроку воює. Незрозуміла ситуація нашого керівництва держави. Чому не дають право стріляти? Я в перших днях. Країна має бути сама по собі сильна. А якщо нам хтось допомагає, то вона для своїх користів робить, а не допомагає людям. Чи підтримуєте ви вступ України до НАТО? Не знаю, може рано. Підтримую, хай вступає. Тоді, може, руські вже не будуть заходити. Одні зайдуть, другі вийдуть. Ну, цю політику я не розумію, це мені дуже велика, високо дуже.